У бійця тероборони Ігоря Кузя, хмельничана на 1972 року народження, залишилися дружина та двоє дітей. Загинув боєць на Ізюмському напрямку. Там зазнав поранення несумісного з життям, розповідає старший бойовий медик його роти Людмила Бардецька. Він був на позиції. Наскільки я розумію, як медик, врятувати його було неможливо. Командир загиблого Сергій Колесник розповідає, служив з Ігорем Кузем з першого дня повномасштабного нападу Росії на Україну. Від 24 лютого, як ми прийшли разом в тероборону, і до того дня, коли я його виніс з позиції вже на ношах. Люба зброя, мінування любе, це все його була фішка. І психолог, бо він стикав хлопців, які падали духом, він підтримував їх. Всіх нас підтримав, всіх. Ну, це був чудовий брат. Старший бойовий медик роти каже, яким пам'ятатиме побратима, з яким служили протягом двох останніх місяців. Самим найкращим, самим надіжним. Він був старшенький трошки. За ним всі пацани йшли, йому в рот заглядали всі пацани, слухалися безпрекословно. Цього ж дня дружинам, діти, матір та друзі і сусіди прощалися з хмельничанином Миколою Глібічевим 1971 року народження, який загинув у Запорізькій області. Сусідка Таїсія розповідає, чоловік працював за кордоном та повернувся і добровольцем пішов на фронт. Він сказав, що я не можу сидіти і дивитися, як росіяни топчуть мою землю. Я піду, я не можу пасивно тут сидіти, я піду захищати свою сім'ю, свою батьківщину. І зразу він водій сам по спеціальності, пробув навчання і відправився в зону бойових дій. Сусідка Надія каже, у Миколи Глібічева залишилася родина, якій буде важко без сина, чоловіка та батька. Мама в ньому душі не чаяла, мама його ростила одна. Вона все для нього. Двоє діточок залишилося. Синочку 12 років, дочки 15 років ще немає. Як їм зараз рости батька, я собі навіть не уявляю. Як жити з цим болем і з цією бідою. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.